Авторська патріотична поезія на телеканалі «Броди онлайн» триває. Вашій увазі поезія Андрія Руцького. Пише в Біблії, що ми маємо жити вічно. Ну, прийде Христос на землю, Він зробить порядок, бо інакше ніхто не наведе порядку в нашій державі. Бог ся рождає, діва його мати, чоботи купляє Ісуса взувати. Довго його вчила, років 5 минуло, скінчився школу, всі дипломи були. Але потім майже 2-3 минуло, пішов з воду, аж річка загула. Прийшов до Івана, так розговорився, та недовго думаючи, взяв того хрестився. Він не брав доларів, ні Бог, ні бідний. Він казав до люду, прийде царство Боже. Скоро чи не скоро, то ніхто не знає, коли Бог захоче, людей покарає. І будуть люди, як мухи вмирати, не будуть навіть кому поховати. Українська нація світ заселила, українська нація вічно буде жила.